Час скрутний, але держава дбає про соціальний захист своїх громадян. Так охарактеризував ситуацію у сфері державних допомог очільник профільного департаменту Закарпаття. Попри воєнний стан, виплати продовжуються. То в нас є більше 105 тисяч отримувачів різних видів державних соціальних допомог. Це дородові, післяродові, при народженні допомога до 3 років дітям-інвалідам, особам з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям і дуже багато дітям-сиротам, одиноким і дуже багато іншим. Мусимо констатувати той факт, що, на щастя, у повному об'ємі і своєчасно майже. Інколи бувають по технічних причинах затримки декілька днів, але люди в основному зараз отримують все їм належне від держави. Працівникам управлінь соцзахисту краю додалося роботи через наплив внутрішньопереміщених осіб, серед яких чимало одержувачів допомоги від держави. Наразі це 155 тисяч громадян. Це 2 тисячі на осіб дорослих, 3 тисячі на дітей і 3 тисячі на осіб із інвалідністю. Є інколи проблеми з тим, що в базу щось некоректно внесено і люди не своєчасно отримали, але більшість всіх, які звернулися і отримали статус, у нас відповідну довідку внесені в базу, вони централізовано через банківські установи на свої картки банківські отримають таку допомогу. Більше того, під час дії воєнного стану не припиняються виплати допомог, що потребують підтвердження. До прикладу, це стосується осіб з інвалідністю. Є період переогляду її інвалідності, так? І людина повинна звернутися до медико-соціальної експертизи на комісію МСЕК для того, щоб або підтвердити, або не підтвердити свою групу інвалідності. Якщо людина не звернеться і не представить довідку про групу інвалідності в той час, коли її треба вже підтвердити, її виплата продовжується. І так продовжуються всі види виплат, які пов'язані з певним переоглядами, комісіями і так далі. Точно так продовжуються субсидії, пільги у людей, які їх мали. Через збільшення у 2,5 рази отримувачів понад 20 видів допомог навантаження у рази зросло. Бувають технічні збої, проблеми у роботі програмних продуктів, з комунікацією тощо. Просять людей з порозумінням до цього віднестися, адже усім все виплатять згідно чинного законодавства. Взагалі ситуація напружена, і я дуже вдячна всім своїм колегам управлінь соціального захисту населення, районних військових адміністрацій, особливо, тому що там низькі зарплати і погане матеріально-технічне забезпечення міських управлінь за ту роботу, яку вони проробили в системі, щоб люди могли получати без збоїв, хоча збоїв є, хоча є проблеми, і є десятки людей, які не своєчасно получають певні види допомог, перш за все це допомоги внутрішньопереміщеним. На то є ряд причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних, але взагалі люди працювали і у вихідні, і продовжують працювати, і поза неробочий час, бувало таке, що в нічний час. Тому велике спасибі своїм колегам, кажу. 300-350 мільйонів гривень щомісяця йде з державного бюджету на виплату допомог у Закарпатті. Ще й область підкладає своє плече. З бюджету краю при перевиконанні плану поступлень виділяють кошти на допомогу, здебільшого важкохворим. Також підтримують українців і міжнародні організації, які знаходяться під егідою ООН, УВКБ ООН, ПРО ООН, а також Червоний Хрест, міжнародна організація з міграції, різні благодійні фонди, громадські релігійні організації. І ці організації самі на свій розсуд, на свої можливості вибирають відповідні категорії, напряму зв'язуються з людьми. Це я мушу констатувати, бо люди інколи думають, що це державні допомоги, телефонують нам, чому не отримали. То я мушу констатувати, що якщо до вас звернулися з таких організацій міжнародних, як я назвав, і ви дали свої дані, вони провірили, і ви відкрили карткові рахунки або через поштове відділення, то якщо є проблема з тим, що ви не своєчасно отримали кошти, то треба напряму звертатися до цих організацій, тому що ми як орган влади не контролюємо такі виплати. Це треба зрозуміти. Система соціального захисту передбачає не тільки виплату допомоги, а й державні гарантії, усі види пільг, підтримка захисників, допомога сім'ям загиблих, оздоровлення дітей тощо. Варта уваги ще одна соціальна ініціатива. У вересні стартує одноразова акція для громадян, що приймають на проживання внутрішньо переміщених осіб із закладів освіти.
освіти. Їм виплатять 4 тисячі гривень.